Ніч огорнула мою Україну. В небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Можливо, ті зорі – то душі людей, що відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей. Їм не бачити більше земної краси. Вони вже ніколи не пізнають кохання, не пройдуться щасливими лісом чи полем. Голод знищив життя і сподівання. Збережи, Боже рід наш, повернись до нас доле. Раптом туга стискає серце моє. Свічку поставлю в вікні, запалю. Прошепочу я тихо молитву свою. Тих голодних тридцятих я гріх замолю. Нехай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа та загублена спокій знайшла, і у вірі до Бога вона відійшла.